Зараз українська вишиванка – чи не найпопулярніший предмет гардеробу. І не лише у нас, а й у світі. Костя, а от так. Ти колись взагалі замислювався, от з'явилася така автентична техніка прикрашання. Коли? Ну, питання цікаве. Ну, я думаю, за часів Київської Русі точно вже було, а... Взагалі, копай ще глибше. Витоки цього мистецтва сягають епохи неоліту. Вишивки були відомі ще в 2 столітті до нашої ери. Про це свідчать зображення на відомій скіфській пекторалі. Оздоблювався вишивкою також і одяг сарматів, які мешкали на нашій території ще в сиво-сиво давнину. Ну, це багато що пояснює. І нашу любов до цього предмету гардеробу, і зацікавленість українським одягом з боку світової спільноти. Саме про це, до речі, наш наступний сюжет. Візитка української автентики «Вишиванка» не збирається виходити з моди. Королева Нідерландів Максима під час офіційного візиту на Карибські острови одягнула вишиту сорочку від українського бренду. Я, до речі, дуже гарно знаю засновницю бренду Фаберін Ірину. Тобто ми навіть колись трішечки спрацювали. І я хочу сказати, що вона велика молодчинка, тому що вона вже дуже давно саме просуває українські речі, українську етніку і за кордоном. І ось я дуже радий, що її праця, її старання зараз ось так от прогриміли на весь світ. У свою чергу, представники українського бренду пишаються тим, що мають змогу знайомити світ з українською культурою у складні для країни часи. Зазначається у дописі на сторінці модної марки у соцмережі. Ті кольори, які вона обрала, вони її насправді пасують. Там дуже гарний блакитний колір і він квіти. Вони підкреслюють її гарні форми і обличчя підкреслюють. Тобто це дуже гарний вибір. Вулицями Нью-Йорка, одягненою в українське, пройшла поп-зірка Ріта Ора. В основі дещо еклектичного луку британської виконавиці – широкі джинси та асиметричний жакет від марки «Літковська». Деконструктивними деталями – це те, що створює Літковська, бренд Літковська. І Ріта Ора, власне, його доповнила цією сумкою, клатчем з таким пухнастим. Плюс цей шапка-шарф дуже яскравий, це дуже в її стилі, вона поєднує яскраві кольори, вона дуже любить принти. Здається, і сама співачка в захваті від комфортного та стильного аутфіту. Світлину у вбранні від української дизайнерки виконавиця навіть поширила сторінками свого інтернет-щоденника. Повертається стилістика 90-х. Це тоді, коли ми підбирали джинси під джинсову куртку, ще так підбирали тон у тон. А так як Ріта Ора являється трендсеттером, вона така робить такі поєднання непоєднуваного, і це якраз про те, що нам каже сучасна мода. Папараці не оминули увагою ідею англо-американської акторки Лілі Колінз. В'язана бавовняна шапочка від українського етнобренду Gunia Project стала акцентною деталлю затишного аутфіту зірки серіалу «Емілі у Парижі». Дуже ніжний. Дуже гарно підібрані кольори. І ця шапочка така якась, знаєте, як зроблена з душею. Як нам мами колись робили, в'язали якісь такі речі, так? І ось такий посил цієї шапочки. Шапочка з бавовни кольору топленого молока витримана в єдиній кольоровій палітрі з верхнім одягом та сумкою. Ось і романтичний образ для вікенду з коханим у Швеції. В'язка в цьому році дуже актуальна. І це також не просто в'язка, так, машина в'язка, а це ж в'язка ручної роботи. Це також підтримка. Підтримка нашим брендам, нашій країні, в маленьких деталях. Стилістично цікаві поєднання українських виробів з речами всесвітньо відомих брендів стають дедалі популярнішими. Одягатися в українське для зірок шоу-бізнесу тепер ознака гарного тону та вишуканого смаку.